Так, усім великий привіт. Сьогодні це відео я обов'язково викину не тільки у Фейсбук, а ще й у Ютуб. Тому, будь ласка, як можна більше відсилайте особистими повідомленнями, репостіть. Це відео буде саме про допомогу. Не тільки 10 хвилин назад я тільки прийшов у сім'ї, в якій я був. Четверо дітей. Більше я інформації казати не буду, тому що потім соціальні служби затюкають цю сім'ю. Тому нічого більше казати не буду. Був я в них, дійсно треба допомога. Четверо дітей, усі дійсно малі, там до 10-12 років. Треба допомога, обов'язково попросила ця жінка, дійсно треба пральна машина. Дійсно треба пральна машина, я прийшов, сам подивився, там вона є, але вона вже 10 тисяч раз переламана, якогось 2000-го, напевно, року, четверо дітей у сім'ї і без пральної машини, ви розумієте, що це просто жесть, дійсно треба допомога. Що, у посиланні над цим відео, у посиланні, у першому прикріпленому коментарі буде номер картки. Картка на моє ім'я, Вагін Сергій Сергійович. Як будемо робити? Скидуйте туди ту допомогу, яку ви можете. Я скажу так, що на пральну машину я вже подивився, треба 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень, що це таке? Якщо по 50 гривень кожні там 2 неділі, нам до початку грудня треба зібрати ці кошти. Ось, якщо кожна людина може дозволити собі кинути 50 гривень раз на 2 тижні, то до кінця грудня ми якраз зберемо зберемо 5 тисяч гривень. Тому, що таке 50 гривень, ви повинні розуміти. Це пачка цигарок чи там 2-3 чашки кофе. Тобто 50 гривень – це не так уж і багато. Хто може 5, 10, 15, 20, там 50, 100 гривень, скільки можете, скільки кидайте. Увесь звіт я буду обов'язково викладувати у своїй групі «Новсков без купюр», яка теж можна на неї підписатися за посиланням внизу. Кожен понеділок я буду виставляти, скільки грошей прийшло, скільки грошей в нас є, скільки нам ще треба. Ви будете бачити, що я буду все показувати через Приват24, тому кошти не можна буде якось там кудись спрятати, там заникати кудись, як там, не знаю. Ви будете бачити всі надходження та будете бачити, скільки грошей зняли. Тому якось так. Номер картки ще я розкажу, що буде або зверху, якщо ви дивитесь це у Фейсбуці, або в першому прикріпленому коментарі, якщо ви дивитесь це у Ютубі. Обов'язково репостіть, показуйте людям, давайте допомагати разом.